Головний медик області Ігор Ващенюк повернувся з Міністерства охорони здоров'я, де було окреслено основні завдання на наступний 2019 рік. Тож нині під час колегії, стверджує медик, обговорять кілька поточних питань та особливу увагу приділять реформі вторинної ланки. Частина вторинки буде фінансувати з Національної служби здоров'я вже з 1 липня, але є певні домашні завдання, які потрібно поставити, які потрібно буде виконувати в наступному році. Неочікувано для медиків на засідання прибув і голова Волинської ОДА. Олександр Савченко стверджує, що є нагальні питання, які потрібно обговорити та розібратись, як діяти далі. Різкий сплеск захворювання на кір. У нас щоденно до 20-30 випадків на Волині. Друге питання – це доступні ліки. У нас держава виділяє великі кошти на доступні ліки. Це ціла програма президента по лікам, підтримана урядом, і вона реалізується. Але в той же час кошти виділяються, а з ліками відбувається певна якась незрозумілість. Серед незрозумілостей – завищені ціни на ліки та надумана окремими фармацевтами їх відсутність. Ще одна проблема – закриття ФАПів у районах. Це останнім часом, каже Олександр Савченко, подекуди вийшло з-під контролю. Тож нині стосовно цього він матиме розмову з лікарями. Лікарі мовчки за цим спостерігають, хоча мають свою думку. Вони не так давно працювали ще в єдиній системі поганої чи хорошої, але медицини, хай вона була навіть совкова. І багато їх мають відповідний досвід, але я не чую з місць певних, скажімо, пропозицій, як би це організовувати. Під час засідання кардіологи озвучують ще одну проблему та називають сумні та водночас вражаючі цифри кількості волинян, які мають серцеві хвороби. Щороку у нашій області стається 3000 інсультів та близько 1000 інфарктів міокарду. Однак є і добрі новини. Останнім часом Волинь отримала чимало техніки для надання кардіологічної допомоги, а це дозволяє вчасно виявляти хвороби та надавати необхідну допомогу. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.